долго просто я думаю, которого плана лука до участка вышка. А то, что вы на пути на горах, где экономичнее себе, то является вот в таких уделах иллюзия того, что можно швидко все вирішити. До речі, це такий показовий момент, що в тому плані, що з'ясувалося в 13:50, якщо що. С уважением к родителям. Мы с вами знаем, что в момент пубертатного периода или полового созревания. Громадянство України для посад державної служби, рівень освіти відповідно до обраної професії, у деяких випадках стаж, стать, а також вік. Приміром, для робіт із важкими та шкідливими умовами для неповнолітніх. Чи заборона займати певні посади тощо.